Килинка, Гавинг. І Олівія. Олівія. Дорогі друзі, вітаю вас всіх. Дуже приємно тут бути на таке прекрасне проєкт, який є. Хочу запросити всі в нас франківчани. Підтримати, будь ласка, у нас є два проєкти, які далися на голосування. Це є на великий проєкт, це є 145, це є у нас пекарня, тут будується прямо у інсталацію, там де церква, тут на Івасюка. І ця пекарня буде давати дуже великі позитивні результати, коли вона буде роблена. Там всі діти наші, які тут з нами є, то вони будуть займатися в бепічка. Буде робити смажненьке, таке круасанчики, смажненьке бургери, хліб. І так само тут планується робити таке для людей, в неділя, яке вони бувають тут, маленьке кав'ярна. Це є велике проєкт 145. Будь ласка, голосуйте за цей, підтримайте нам, що вони мали таке прекрасне проєкт. Ще один проєкт є, на маленький проєкт, це номер 15. Це є кімната реабілітація для особливих дітей, що вони мають так само, будуть мати можливість там займатися свої різні терапії. Так що підтримайте, будь ласка, великий проєкт 145 і маленький 15. Вітаю вас всі. Па-па.